Олександра – переселенка з Луганщини. У 2014-му разом із родичами переїхала у Кропивницький. Дівчина не перший рік займається кондитерською справою. Наразі планує збільшення виробництва, тому перейшла на Захід, аби дізнатись про актуальну систему оподаткування. Я займаюся цим вже 4 роки, мабуть, вже 5-й йде. Мені це дуже подобається. Я цим мріяла ще з дитинства, прогрівала, ризикнула. Воно в мене вийшло, та далі стала цим займатися більш професійно, навчати. От зараз вже проходять мої майстер-класи. Мені цікаво це, я хочу платити податки, хочу це зробити максимально розумно. Станом на середину літа в Україні нараховується приблизно 2 мільйони фізичних осіб-підприємців. Цей показник майже на 36 тисяч більше, аніж до повномасштабного вторгнення. Попри війну, динаміка реєстрації нового бізнесу має позитивний характер. Виконуюча обов'язки голови ДПС в Кіровоградській області Юлія Мороз розказала молоді про систему оподаткування, діджитал-інструменти бізнесу та як правильно зареєструвати себе як фізичну особу-підприємця. Дуже тішить мене, що дуже свідома молодь, планують бізнес, планують відкривати, легалізуватися, реєструвати ФОПи. Тобто жоден не сказав, що я хочу працювати нелегально, всі хочуть сплачувати податки. І це дійсно говорить, що ментальність наша змінюється, і це добре. ФОПів більше відкривається, чим закривається. Наприклад, якщо аналіз за цей рік, то 1000, якщо не помиляюсь, подало на закриття, 2000 відкрилося. І це хороша дуже динаміка. Зустріч майбутніх підприємців пройшла у кав'ярні в центрі міста. Це вже не перший волонтерський захід. Організатори планують і далі збирати молодь. Молодь активна і це дуже радує. Багато питань, багато, думаю, буде результатів після зустрічі. Це другий захід, який проходить у нашому кафе «Редакція». Плануємо і надалі співпрацювати із податковою області у такому форматі, у форматах різних зустрічей. Нагадаємо, відновитись бізнесу можна, використавши урядову грантову програму «Є робота», яку було запущено минулого року. Уряд пропонує бізнесу варіанти підтримки – мікрогранти для малого бізнесу, гранти для ветеранів і для їх сімей, також гранти на обробку. Це транші до 8 мільйонів гривень. Мій бізнес в майбутньому, ну, мабуть, це турфірма, яка буде, скажімо так, возити людей по Україні, по нашим рекреаційним зонам, які в майбутньому я намагатимусь їх розвивати. Знаєте, дуже зараз говорять про наше життя, що все не на часі. На часі те, але я думаю, що зараз якраз це все на часі, тому що бізнес – це є величезна підтримка, і якщо ми будемо думати, що будемо щось відкривати тільки після, то коли настане це після? Ми повинні жити зараз,